Адвокати, журналісти, правозахисники, дружини та матері політбранців. Ті, хто пов'язані роками, та навіть люди, які вже померли. 24 липня Мін'юст Росії розширив список іноагентів через нібито участь в правозахисній ініціативі «Кримська солідарність». Рішення Мін'юсту Росії щодо кримського громадського руху стало одним із найбільш масштабних за кількістю людей, яких воно стосується. Усім, кого влада внесла до цього списку, буде потрібна юридична допомога і консультації, щоб захистити свої права. Тепер в переліку 137 людей, серед них 17 жінок. В оновленому списку іноагентів російського Мін'юсту є цілі родини. Зокрема, батько правозахисниці і журналістки Лутфії Зудієвої, яку іноагентом росіяни оголосили ще торік у травні, Ремзі Зудієв. Також подружжя юристів Лілія Гемеджи та Рустем Кемілєв, які захищали кримських політв'язнів. А ще юристи Едем Самідляєв і його дружина Ельвіна. Іноагентами оголосили і родину Німітулаєвих, зокрема політв'язня Синавера Німітулаєва і його синів Ремзі та Енвера. Колишній адвокат політбранців Микола Полозов, який теж іноагент за версією Росії, пояснює, що це означає. За неисполнение обязанностей иностранного агента предусмотрена как административная, так и уголовная ответственность. Вынуждены сдавать отчетность, вынуждены публиковать сообщения о том, что там какие-то публикации выполнены иностранным агентом, и на них распространяются различные ограничения. То есть они не избираться не могут, не преподавать и так далее, и так далее. Люди, которые находятся там, они также не могут пользоваться, им специально эти счета создают. Вони повинні відчитуватися за все. Більшість іноагентів в окупованому Криму нині – це кримські татари. І це свідчить про цілеспрямовану політику залякування корінного народу, вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Криміналізація громадянської солідарності, тобто саме існування взаємодопомоги між кримськими татарами оголошується небажаним кримінальним явищем. Це колективне покарання. Ми повертаємося до того, що було за часи Сталіна, за часи радянської влади. За місяць до цього російський Мін'юст вніс правозахисний рух «Кримська солідарність» до реєстру іноземних агентів, бо той нібито поширював недостовірну інформацію про діяльність органів влади РФ і, цитую, взаємодіяв з учасниками міжнародних терористичних організацій. 21 липня рух оголосив, що через тиск припиняє свою діяльність після 10 років правозахисної роботи. Движение «Крымская солидарность» возникло только исключительно по той причине, что оккупационные власти в Крыму начали проводить репрессии в отношении крымских татар по религиозному признаку, преследовать их по обвинениям в террористической деятельности, так називаємо діла Хізбут-Тахрір. Громадський рух «Кримська солідарність» створений у квітні 2016 року як неформальна правозахисна організація. Учасники документували факти переслідування жителів окупованого Криму, допомагали сім'ям затриманих і заарештованих, фіксували незаконні обшуки та суди над кримчанами. Тепер в окупованому Криму немає простору для правозахисної діяльності, вважає Рефат Чубаров. Тобто це не просто незручності, це, знаєте, обставлення такими флажками, як вовків на мисливцями, коли ставлять флажки і не можна за ці флажки вискочити, бо одразу вб'ють просто. А тут ці флажки, вони попереджують про те, що 1-2 порушення тих обмежень, які встановлюють цей статус іноагента, і після здається, після 2 адміністративних справ, 3-я справа вже кримінальна, людина може сісти. Чубаров додає, окупаційна влада таким чином планує уникнути незадоволення масовою мобілізацією на окупованих територіях, яку росіяни планують почати вже восени. Валерія Церна, Олена Стецюк та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини. Крим.